Саме на нього та його друга вже чекають у залі судді. А партнера влади за екстремальним дуетом все немає. Хлопець геть втратив надію і зібрався піти ні з чим. Коли нарешті у холі з'явився його товариш. Йо, давайте все. Я не опоздав ні разу. Меня зовут Антон. Меня зовут Влад. Я его придушил. За это я его и люблю. Рік тому саме завдяки Антону, хоч і до всього небезпечного, Влад захопився екстремальним джемпінгом. Буквально зашел к нему в гости, увидел, такое прикольно, можно я попробую? Он такой, да ну квартира тут негде. Я говорю, да ладно, нормально. Одел, в общем-то. Я говорю, пошли на улицу. Он говорит, да ну там мокро, ты можешь упасть. Я говорю, нормально. Ну и мы вышли, я, естественно, же упал, но ничего. Главное, что я говорю, Влад, не спеши бегать. Нет. И грязь. На відміну від того найпершого разу, сьогодні Влад дуже хвилюється, адже побоюється зганьбити свого друга і вчителя. Я вам желаю удачі. Спасибо. Ну що ж, будьте осторожні. Ідіть ко мені сюди. Доброго дня, кенгуру. Здравствуйте. Джампери. Чесно кажучи, джампери, вони бувають двох видів. Одні, які вражають, а інші, які викликають запитання, а навіщо вони взагалі стрибають. Ви перша категорія, сподіваюся? Ми надіємося. Ви зараз самі посмотрите і оцініть. Давайте. Спасибо. Еще высот не достигли. А что вы бываете? Это был сюрприз. Да? Зараз що буде? Суддів та глядачів перехопило подих. Невже Антон наважиться ще раз ризикнути безпекою своїх друзів? Ой. Ой-ой-ой. Ой, я боюсь. Thank you.
вы их так? Как вам удалось уговорить ребят на такое? Я через них каждый раз прыгаю. Это мои тренированные ребята. Мы ему доверяем на все 100. Когда первый раз это попробовали, то вообще ваши ощущения? На самом деле первый раз не страшно, второй страшно. Ну да, как с парашютом. Хотите, можете выйти и ощутить это. Не-не-не, пока, давай, чуть позже. Давай. Что, идти? Я могу выйти, але я ляжу. Я думаю, вы готовы услышать то, что мы думаем по всему этому поводу. Антон, мне снова захотелось в Австралию. Я кажу так, звичайно, мне сподобалось. Ладно. А я скажу так. Ну и бесспорно от меня у вас тоже, да, у вас 3 да, ребят, молодцы. Спасибо большое. Спасибо. Антон і Влад не приховують щастя. Задоволена і група підтримки. І друзям допомогли, і живі лишилися. Ні, ну їм пощастило. Було страшно. Їм пощастило, що у нас така сцена. Вони на цій сцені собі не зробили нічого. У мене таке було бажання вийти вместе з ребятами. А я хотел, у меня было желание вас позвать, кстати. Вот почему ты не позвал? Я подумала, что, знаешь, и тебе будут стыдно не перепрыгнуть, если я буду стоять. А вы думаете, какой мой козырь?